Мою в кап совершение креативное СМС! Кварантонно! Сидишь на хате? Просто этого не было, так я караюсь. Значит, дуба на память и пару иных? Не встыче! Чись до пшечения креативное СМН робить музе! Можешь певать, миксовать, грать на баче, грать на бемнах и баче едночешне, продуковать, не форды, нагрывать. Давай, Марик, кто еще камерує? Грать на клавишах, раповать, грать на пузоне, альбо лепине. Так чи овак? Ты же новак. Подставь камера, розкрить жомкам імпри при скайпа. Награй бабці пісеньки в презенті. Кому то потрібно? Альбо дівчині. Не маєш дівчини? Не позичай гольфа тройки. Зроб пісеньки, а дівчина сама появіше. Це неможливо. Маєш де творить музи і дзвінки. 4 студії награнь. 3 працівні музичні. 10 становіць комп'ютерових. Одлігості сам дуже і безпечні. Не грозіті. Маме алкоголь, але не до пітя. Гріля? Гріля зробиш ту і ту. Повідь врешті. Єстем хардкоре. І вийдь з дому. Тиманко. На маювки пшешені креативне СМН.